Це було дуже спонтанне рішення сюди поїхати. Запросили також наших друзів і приїхали в Грецію на пару днів також відпочити. І нам максимально повезло з погодою, тому що сьогодні, наприклад, 25-27 градусів. Я в одному купальнику, мені не жарко, і я просто зараз мрію потрапити на пляж і в море. Кого нагрюєш? Чебе. Але до кого? Для себе. До себе в шашвості. Супер. Може і для тебе в шашвості. Я тільки що записала відео на YouTube про свій стрибок з парашутом. Спеціально на фоні включила ось таке небо. Звичайно, коли будуть стрибати з парашуту, або хто стрибав, такого неба не побачиш, але все рівно доволі тематично. А зараз біжу переодіватися і долучусь до друзів на пляж, тому що зараз біжу переодіватися в купальник і біжу на пляж, тому що погода сьогодні дуже класно, дуже сонячно, красиво і тепло. Щоб ви просто розуміли, тут... Так, це я тут знімала. Таким теплим повітрям повіяло. Ну і, в принципі, видно. І на небі жодної хмаринки. Тільки літаки літають. До речі, тут є з боку аеродром, тому тут дуже часто чути шум літаків. Patrzeć na morze. Ви можете купити білети тільки в банкоматах, а не в будь-як, чи, наприклад, електронно. Тому звертайте увагу, чи цей банкомат видає здачу. Тому що цей не віддавав, що справді дуже дивно. Funny to step back. Constantly online, constantly setbacks. Ooh. Every day see so many people doing the things you do, and they're doing it better too. Whoa, whoa. It's like, why should I even try when there's always some other guy who's way ahead of you? What makes it look easy? Why would they need me? Oh, I hear it now. I'm just being me. Ніках їдемо щось поїсти, а саме якусь там дуже традиційну, якусь солодощі, якісь солодку страву. Ні, ми йдемо їсти цю мусаку. Ні, потім мусаку. Зараз ми йдемо їсти з десерту. Ми зараз будемо їсти бугата для мене. Звучить такого. Так. А я ще з цинамоном. Угу. Я ще спитав, чи з цукром і цинамоном буде вже так? Так, це бугата з кремом, з цукром, пудром і цинамоном.
Слуга коштувала 2 євро 40 центів. Вона мені справді дуже зайшла. Правда, ми брали одну на двох. Порції доволі великі дають. Це слоєне тісто і заварений крем. Поєднання просто мега смачне. Ця кафешка увійшла в топ 100 Греції. Так що рекомендую також заглянути туди. So many people doing the things you do, and they're doing it better too. It's like, why should I even try, when there's always some other guy who's way ahead of you, that makes it look easy. Why would they need me? I'm just being needy. I try to get angry, to get angry, do it better than. Ми зараз будемо дивитися жах, фільм жахів. Я не особий фанатик, але в компанії завжди класно. Сьогодні в мене на сніданок рандомний десерт з грецької якоїсь пекарні. І дуже рекомендую спробувати. Воно максимально солодке. Ось таку порцію можна сміло ділити на 2, на 4, тому що самому з'їсти його просто нереально. Приїхали на метеору. Я вже тут була один раз, але вирішила приїхати ще раз, також за компанією. Подивіться просто, як тут неймовірно красиво. Я просто не можу налюбуватись. Правда, о, Китя, вона колись була тут теж. Принаймні подібна точно була. А в загальному ми приїхали
доволі пізно і вже все було закрито, або потім, як виявилося, саме на табличці писало, що вони взагалі сьогодні не працюють, або працюють тільки до 14 години. Одним словом, нам далеко було їхати, і ми не встигли. І після 15 хвилин уже зовсім стемніло, і ми геть вже нічого не бачили. Але поїздка, як мінімум, була прикольна. Так. А, ну так, то все ці штовки не зробили. І це коза печки. O tak, tak, dobrze. Więcej siebie, więcej siebie. No uważaj. Gdybyś tak teraz spadła, to był taki viral. Ja bym na tym miliony wyświetleń zdobył. Люблю відвідувати саме якісь локальні, маленькі, місцеві, нікому не знані заклади, і сьогодні ми саме в такій поїмо. Que no quiero amor, solo un cariño.